Вітаю, друзі! Мене звати Микола Волохов, позивний Абдула. Я командир підрозділу ТЕР. Воюємо на Харківському напрямку у складі 3-го армійського корпусу під командуванням Андрія Білецького. Ви на каналі TerraOps, де ми показуємо, як Україна за допомогою безпілотних технологій протидіє російській агресії. У цій серії ми покажемо, як росіяни проводять підготовку до наступальних дій в зоні нашої відповідальності. Ну і покажемо, як цей штурм, який вони планують зірвати ще до його початку. На вулиці весна, у нас вже плюс 19 градусів буде на днях, відео зимові, але дуже не хочеться їх викидати, екіпажі дуже старалися, і ми хочемо, щоб ви це все побачили, як воно відбувається. Традиційно, перед тим, як починати, я хочу подякувати всім тим, хто нас підтримує всі ці надзвичайно важкі 4 роки, особливо нашим патронам на Патреоні та спонсорам на Ютубі. Окремо дякую. А для тих, хто хоче долучитися, маємо надзвичайно важливий збір. Збираємо на нано-оптоволоконний кабель, отакий от, тут, до речі, його 10 кілометрів, який дозволяє цьому чудовому дрону долітати до ворожих цілей і байдуже, наскільки потужний у РЕБ. Ссылка на збір закріплена отут от внизу в описі до відео або за оцим ось QR-кодом. Підтримуйте підрозділ Терра, ставайте нашими спонсорами на YouTube та патронами на Патреоні. Якщо такої можливості немає, то просто підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І не забувайте, у нас є телеграм-канал Собачка TerraOps, там всі відео виходять без цензури. Отже, поїхали. Це, друзі, одна із останніх спроб ворога цієї зими все-таки реалізувати свою здатність, штурмувати в будь-яку пору року. До речі, росіяни цим дуже пишаються, хибно вважаючи, що в цій війні генерал Мороз на їхньому боці. Але ми тут точно знаємо, що це українська земля, і ніяка магія тут не спрацює. Для тих, хто не помітив, Іван весь цей час ховався в ніші, де раніше було колесо вантажівки. Але повернемося до теми відео. Перед тим, як щось штурмувати, ворогу необхідно накопичити достатню кількість ресурсів. Ці мандрівні Івани, до речі, і є цей самий ресурс. Їх задача, вірячи в чудо, перейти відкрите поле, дістатися до точки накопичення перед початком штурму. Дрон, як Нео з фільму «Матриця», спритно ухиляється від іванівських куль. Кілька піруетів в повітрі, набої в автоматі закінчуються, і в команди мінус 1 штурмовик. Івани з вищим інтелектом обирають рухатися вздовж посадки. Це довше, ніж через поле напряму, зате є бодай якесь маскування та укриття. Біда лише, що зеленки взимку немає. Але це не зупиняє командування ворога від спроб, і потік фаршу продовжує стабільно поступати в отвір FPV-м'ясорубки. І все-таки є країна, де у людей є свобода вибору. Ці Івани вибрали лізти в м'ясорубку вночі. Працює принцип «я не бачу, мене не бачать». Правда, коли дрон вже майже долетів, його добряче чути. Теплову сигнатуру цілі чітко видно у посадці. Дерева майже не розмивають силует взимку. І, мабуть, знаючи про це, цей Іван вирішив йти відкритим полем. Тут, звичайно, жодного шансу у нього немає. Тут у нас ніби і дерева ростуть щільно, і сховалися непогано, але проти тепловізора взимку сховатися фактично неможливо. Підіб'ємо проміжний підсумок. Найкращий спосіб спинити наступальні дії – це не дати ворогу накопичити достатньої кількості ресурсів. Піхота – найважливіший з цих ресурсів. До речі, слідкуючи за активністю міграції ворожої піхоти взимку, часто можна вгадати, що і де вони планують робити. Як ви можете бачити, не переобтяжують себе великою кількістю вантажу.
Зону FPV і так майже неможливо подолати. Але наступальні дії потребують боєкомплекту значно більшого, ніж те, що вони несуть на спорядженні. І це означає, що хтось або щось має привезти туди цей боєкомплект. І цей хтось останнім часом майже завжди квадроцикл. Дешево і сердито, інакше не сказати. Тактика Іванів досить проста. Піхота, побачивши дрон, покидає транспорт, біжучи до найближчого укриття. Часто вони використовують детектор дронів і покидають транспорт задовго до того, як попадуть в приціл камери FPV. Така техніка може здаватися покинутою, але не варто вестися на трюки. Якщо її не спалити, вони довезуть вантаж. Щойно дрон пролетить повз. Ставку ворог робить на те, що бодай якась кількість вантажу доїде. Зупиняти десятки мотоциклів та квадроциклів дійсно набагато складніше, ніж одну вантажівку, як це було раніше. І, звичайно, жоден наступ неможливо провести без чіткої координації дій. І так як у ворога з старлінками зараз величезні проблеми, своєчасне враження антен зв'язку набуло нового сенсу. Щоб така антенна гарно добивала, її необхідно розмістити якомога вище. Тому деякі з Іванів освоїли професію промислових альпіністів. Оператор FPV прилетів перевірити, чи є у них ліцензія та дозвіл на монтажні роботи. Такого дозвілу не виявилося, і їм виписують штраф – квиток до Кобзону на концерт в один кінець. Друзі, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ну і ще більше тим, хто поставив лайк та написав коментар. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Коротенько підіб'ю резюме. Для того, щоб ворог не міг ефективно проводити наступальні дії і реалізовувати свої плани, потрібно зробити так, щоб піхота не могла накопичитись, щоб вогневі засоби та ресурси не могли накопичитись, і дуже важливо постійно зривати ворогу його систему зв'язку. Тоді, якщо він навіть і накопичився, а зв'язку немає, скоординувати сили неможливо, скоординувати ресурси неможливо, і тоді у них нічого не виходить. Слава Богу, у нас поки що вдається так працювати, в тому числі з вашою допомогою. І отакі от нанооптоволоконні катушки дозволяють нам долітати при будь-яких умовах, ворог не може нас заглушити. Ще раз нагадаю, що ви можете задонатити або за реквізитами в описі до відео, або за оцим ось QR-кодом. Нагадую про наш телеграм-канал, там всі відео виходять без цензури. @TerraOps. Друзі, ще раз дякую за увагу. Вірю в те, що перемога настане. Я вірю в те, що вона настане в цей рік і вона буде нашою з вами спільною. Слава Україні!